У цьому дворі, що на вулиці Тригубова у Запоріжжі, понад 2 роки мешкала безпритульна собака на ім'я Мілка. Її підгодовували місцеві жителі, розповідає зооволонтерка Олена Полова. Чотирилапу вакцинували та стерилізували. 2 червня дізналася, що Мілку застрелили невідомі, каже жінка. 9 ранку в дитячій пісочниці на майданчику виїхали. Наші волонтери, дівчата зібрались зі місцевими, з'ясувалося, що собачка насправді не проявляла агресію на той час, вона спала. Кажуть, зі слов свідків, що це була автівка, людина не виходила з автівки, вистрілила з-за керма. Місцева жителька Тетяна Григорівна каже, завжди підгодовує безпритульних тварин. Саме вона знайшла Мілку разом з її мамою та ще 6 цуценятами у грудні 2021 року у дворі біля сміттєвих баків. Ми взяли і віднесли їх по вулиці в самий останній гараж. І всю зиму почти що ми їх туди приносили їду і кормили. Потом там, значит, хозяева этих гаражей стали на нас ругаться, собаку убили. И вот это мы их, зима закончилась, они подросли, значит. 3 собачок пристроїли, 4 от цих бігали. Згодом собаки почали заходити у двір, розповідає Тетяна Григорівна. Вони у нас постійно з дітьми бігають. И я вот со всеми собаками. Когда заходит на территорию, допустим, какой-то посторонний человек, да, они гавкали, и были такие случаи, что они не то что набрасывались, а могли прихватить, вот, особенно сзади прихватить, значит, ну, человека. Тіло вбитої Мілки нині перебуває на експертизі, каже Олена Пилова. Попередньо по тому отвіру, що в голові, в лобі у собачки, то була якась мощна пневматика. За цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження із тваринами». Слідство триває, повідомила речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Вирішити проблему з бездомними тваринами було б простіше, якщо у місті був би притулок, наголошує зооволонтерка. Якщо буде територія для утримання безпритульних тварин, які якось турбують місцевих, наприклад, ці собачки, які, ну, на яких хтось скаржиться, ми могли б їх забирати в притулок, то нам треба, щоб місцеві власті нам надали ось таку територію. І ми спробуємо самі якось утримувати цих тварин. Олена Полова каже, вже неодноразово зверталися з цим проханням до місцевої влади. Втім, щоразу отримують відмову. Чекайте, щось буде. Там мова була про базову, наче це належить КП побутовику, і ту землю нам не можуть надати. Як у Запоріжжі планують вирішувати проблему бездомних тварин та чи планується облаштування притулку, у міськраді пообіцяли прокоментувати журналістам Суспільного лише після отримання інформаційного запиту. Документ був відправлений. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.